Поговоримо, власне, про негативні наслідки як для дитини, так для сурогатної матері, так і для батьків-замовників. Найбільше страждає дитина. Найперше тому, що вона є деперсоналізована. Це означає, що ніхто не зважає на її особу, на її майбутні почуття і тривоги, і кризу ідентифікації. Ця дитина є наче продуктом чи об'єктом певних маніпуляцій з боку дорослих, кооперації так званих батьків, які, незважаючи на її інтереси, вирішують про спосіб її приходу у світ. Чому говоримо про те, що її інтереси не враховані? Тому що така дитина наражена на більші медичні ризики, тобто вона матиме переважно гірші показники здоров'я, особливо якщо сурогатна матір не є генетичною матір'ю дитини. Ця дитина також наражена на кризу ідентифікації, бо намагаючись себе ідентифікувати, якщо вона знатиме, що має двох біологічних матерів, бо та жінка, яка виношує її, обов'язково біологічною матір'ю, а не тільки генетична, це знання про двох біологічних матерів провокуватиме певну кризу ідентифікації дитини.